Ну все, я так. Ну давай. Що ви, голови? Так, сорі, я ще водички вип'ю. Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Шаргівський маркетинг. Сьогодні у нас зовсім нестандартний випуск. Так склалося, що я трохи стомився від ідіотських і дивних запитань підприємців. Сьогодні в нас випуск-експеримент. Я запросив до себе в гості одного із моїх улюблених клієнтів, власниця б'юті-магазину Міла Сівацька. Привет! У нас тут есть еще кот. Вона сьогодні мені буде задавати ідіотські запитання, які вона мені задавала весь термін нашої з нею співпраці. І я буду на них відповідати. Причем задавала по несколько раз одно и то же. Да, задавала одне й те саме декілька разів, і у нас вже в чаті можна на будь-яке запитання знайти відповідь, і тому я просто їй пересилаю повідомлення, яке відправляв 1,5 роки тому. Андрей, ты точно маркетолог, с учетом того, что ты не сказала, как называется магазин? Мілас Б'юті. Я залишу посилання там все дуже дороге і якісне. Ця дівчинка, яка говорить голосом 50-річного чоловіка, це Міла. Здравствуйте. Так, їй всього лиш 23, але вона досить такий крутий підприємець, я вам так скажу. І ще й проходить якісь там курси, щось удосконалює. І мені здається, що толк буде. Тому... Головне вірити. Да. Тому, Міла, сьогодні я хочу, щоб ти мені задала всі запитання. Я їх викладу в інтернет, буду відправляти тобі кожен раз, коли ти їх знову задаєш, і всім іншим, коли вони будуть запитувати все те ж саме. Клас. Окей, да. Маленький Андрей. Похож? Очень. Будешь рассказывать про маркетинг с папой? Да про что ты будешь рассказывать? Почему? Ні при чому. Міла, я вас уважно слухаю. Класс. Ой. Смотри, я начинающий предприниматель. Например, у моего бизнеса там оборот 1 000 000 гривен. Мы абсолютно, у нас нет никакой рекламы, но у нас есть там Инстаграм профиль, Фейсбук, сайт, но вот никакой рекламы мы еще не делали. Куда мне идти и с чего мне начинать? Или что вообще есть? Потому что когда я захожу в маркетолог, там и диджитал, и шмиджитал, и СММ, и контент, и все эти матюки, и очень сложно понять, а кто тебе нужен и с чего начинать. Всім завжди раджу починати з аналітики. Вся справа в тому, що в тебе звідкись іде трафік, воно якось чисто на інтуїції працює, і щось ти заробляєш, щось не заробляєш, буває такий місяць, що хочеться стрибати, буває такий місяць, що хочеться стрибати з вікна. Плюс. Да. І не треба це все приводити в якийсь порядок. Якщо ти хочеш вливати додаткові кошти, от для прикладу, як в твоєму випадку, да, в тебе дуже сильні соціальні мережі, вони класно допомагають твоєму бізнесу, але хочеться рости і розвиватися. Якщо ти хочеш вливати якісь додаткові кошти, тобі треба завжди міряти ефективність витрат. Ти налаштовуєш дуже класну аналітику, збірку e-com-аналітики, аналітика e-commerce, яка би буквально в одному вікні тобі показувала витрати на кожен із твоїх методів там, чи засобів, чи каналів просування. І щоб ти бачила, скільки ти грошей з цього всього заробила. Знаючи свою маржинальність, ти можеш рахувати, який із каналів для тебе максимально прибутковий, який мінімально, який збільшити, який зменшити. Тобто аналітика – це найперше, з чого потрібно починати. Да. Я правильно понимаю, мы говорим про Google аналитику? Да. То есть первое, что я делаю, это подключаю Google аналитику к сайту и начинаю собирать все данные, чтобы вообще с каким-то материалом прийти уже к маркетологу. В дуже багатьох випусках своїх я казав, що чим більше даних ви віддасте Google, тим краще Google буде на вас працювати. Це у мене вже не перший раз і не перший кейс, така ситуація, що там перші 2 місяці будь-який рекламний там сорс, він дає посередні такі значення, або там мінусові значення, або в 0 значення. Але через 4 місяці, коли Google уже наївся інформацією, він уже знає вашого клієнта, він записав усі куки, він знає його поведінку, після того реклама стає набагато ефективніше, вона легше оптимізується, легше відбираються аудиторії, товари, словом, все буквально як на долоні, і тому Google треба віддавати максимум своїх даних. Пушечка, то есть я подключила аналитику, вот у меня уже есть данные, я прихожу к тебе, и ты мне говоришь. Далі ми працюємо над
перформанс-міксом, як це називають. 3 основні перформанс-канали – це SEO-шка, SEO-оптимізація, це пошукова оптимізація, пошукова реклама і таргетована реклама в соціальних мережах. Це штуки, які можна взяти в свої руки, дуже класно налаштувати і чітко трекати їх критерії. Поки що без усілякої ми говоримо, як це сказати, гуманітарних штук, типу там бренди чи щось таке подібне. Навіть без бренда магазин буде працювати, якщо ми візьмемо цей перформанс-мікс. Перше, що раджу всім робити з самого початку, це SEO-оптимізацію. Це штука, яка окупається не з самого початку, але її треба робити з самого початку. Через те, що через 2 роки вона буде просто зривати вам дах своєю ефективністю. І по ній будуть знаходити вас і ваші товари. Ты просто так ручками прикольно делаешь, знаешь, так по ней будут находиться ваши товары. Да, кстати, у нас на 3-й месяц она, считаю, уже начала окупаться. Супер, дякую тобі за рекомендацію. Андрюха красава. На 3-й місяць окупилась SEO-шка. Це нонсенс. Клас. А вот у меня с SEO была самая большая проблема. Я как бы не ждала, что она начнет что-то приносить до 6 месяцев, как мы и договаривались. Но помнишь, я не могла вообще понять, что это такое. То есть я понимаю, что это поднимает мой сайт выдачи в Гугле, но за счет чего? За счет того, что мы меняем текст на сайте и SEO оптимизируем, и делаем страшные ссылки и что-то еще. Вот что это? Так, про ссылки ти не кажи нікому. Все, я понял. Ну нічого, не вирізай. Так, ми типа інтрижка у нас. Немножко ссылок. Да, і немножко ссылок. Я поясню дуже простими словами. Гуглу треба, задача Гугла бути класним пошуковиком. Йому треба видавати максимально точні посилання за запитами. І він зацікавлений в тому, щоб сторінка, яку він видає, вона максимально відповідала запиту. У нього є спеціальні роботи. У цих роботів там по 7 тисяч критеріїв, по яким вони перевіряють кожну сторінку сайта і дивлячись там на якісь критерії відповідності, або пихають її вверх, або спускають її вниз. І яке завдання SEOшника? Зробити сторінку максимально зрозумілою для цього робота. Щоб цей робот попав на сторінку, відсканував її і зрозумів, ого, оце точно про крем для обличчя визначеної марки. І ця сторінка вилітає вгору. І тут є ще такий нюанс, що тут головне не перемудрити і дуже точково попасти. Через те, що ти можеш зробити дуже класну сторінку, в тебе там буде дуже багато ключів, вона може бути супер зручною, але треба завжди пам'ятати, що ресурс у цього робота, він трохи обмежений, бо Google економить, там же це все сервера, там мільярди, трильйони цих сайтів. І треба зробити так, щоб робот там за перші мікросекунди вже розумів, що ця сторінка про твій товар. І оце робота SEOшника, якщо говорити так загальними рисами. А насправді там все багато тривіальніше, там просто треба зробити правильну розмітку і правильно написати тексти. Все. Класс. Слушай, расскажи, вот просто примерно интересно, какой бюджет? Вот я прихожу к SEO, я понимаю, что нормальный SEOшник скажет мне в ближайшие 6 месяцев ничего не ждать. Сколько в среднем в рынке это стоит? Дуже по-різному. Для прикладу, якщо робити невеличкі сайти, невеличкі сайти це не означає, що сайт простий. Це означає, що там мало товарів. Там є сайти на 15 товарів. Така робота може коштувати 15 тисяч гривень. Якщо на сайті товарів кілька сотень або більше тисячі, то нормальну SEO-шку дешевше, ніж за 40-50 тисяч ви просто не зробите. Понял. От какого количества товара лучше добавлять SEO в штат? В штат, якщо чесно, от зараз я спілкуюся з одним своїм клієнтом, і в нього є SEOшник в штаті. Він плаче? Ні, це дуже правильне рішення. Через те, що цей хлопець, він постійно вариться в цьому всьому. І я подивився на його публікації для блогів, і на ту нішу, з якою вони працюють, я зрозумів, що мої копірайтери би до такого навряд чи додумалися. Там дуже цікава тема – це логістика. І в цій логістиці є такі теми, як, наприклад, топ подкастів для дальнобойщиків. І я думаю, оце він вгадав, оце він молодець. І я думаю, просто якби це прийшло би таке завдання до нашого копірайтера, то він би там подумав,
як правильно загружати машину, як правильно вигружати машину, які би такі публікації в блогі писав. А тут він вважає на першому контакті із споживачами, він їх знає, він знає, чим вони живуть, він створив статтю топ-подкастів для дальнобойщиків. І там все написано, які там класні є подкасти, а також написано переваги їхнього сервісу. І супер. Прикольно. Хорошо, а расскажи, пожалуйста, вот, например, когда SEO не нужно делать? Якщо це одностраничник, якщо у вас один товар, і, дивлячись що, якщо це високомаржинальний якийсь товар, це усілякі там арбітражні штуки, там, з наваром 1000%, як оце є там всякі інтимні смазки для увеличення всього на світі, то... Жаль, що вони не увеличують качество шуток. Вони взагалі нічого не увеличують. А ти перевіряв? Ні, я просто знаю, бо це все фікція. Вони там простий якийсь крем для рук, і його продають по 3000 гривень наївним мужикам. Ці люди роблять для... Я не була на таких сайтах, я була не готова. Ці продукти роблять для монобрендів SEO-шку через те, що їм вигідно. А взагалі, якщо у вас один продукт, ви його не розкачаєте, бо маленька семантика, дуже маленька ймовірність, що... Вот, семантика. То, к чему я тебя подводила, я не знала до встречи с тобой, что есть такая штука, как минимум Google Trends, это бесплатная история, куда могут все зайти, и есть твои страшные сайты, которые ты сейчас расскажи сам, где можно проверить, вообще кто-то гуглит ли гречишный чай, крем для бритья, кто-то вообще интересуется вот этой вещью, чтобы на нее ставить SEO. Расскажи, где это можно посмотреть, но я вот бесплатно знаю только Google Trends. Правильно, безплатно більше нічого і немає. Це насправді дорогі сервіси, Ahrefs, Semrush. Там можна подивитися свої позиції, як змінюються ключові слова від тижня до тижня, як вони ростуть, падають. Дуже цікаво, але я не впевнений, що вони на 100% точні, через те, що колись ми старалися провести більш точні заміри власним моніторингом, з VPN-ами, з роботами і так далі. Ні, вони не зовсім точні, вони показують лише приблизну картину, але щоб ви не заморочуватися, ними можна користуватися. А по суті, для власника бізнесу, це тільки для тих, хто прям супер закоханий в це все, воно надо. По суті, я навіть і не уявляю, що це людина, у якої свій бізнес, вона ще сиділа і обновлювала позиції на Semrush. На що воно надо? Дивися в Google аналітики, якщо в тебе йдуть продажі з органіка, в тебе все хорошо по SEO-шки, все. Блин, так бы интересно было, я гуглила свое имя в Google Trends, и я прям поняла, когда меня пиково гуглили. Да. Так можно и карьеру строить, опираясь на Google Trends. Ні. То, що тебе гуглили, це наслідок. Да. Я к тому, что, грубо говоря, смысл всего этого, чтобы вот меня часто гуглили. Да. До речі, Google Trends – це дуже класна штука. Хочу порадити книжку Стівенс Давідовіц, по-моєму, автор, Feel Good. І він розказує, як Google тренди взагалі міняють світ. І наскільки люди не щирі в своїх переконаннях, а Google знає про людей більше, ніж... Знає, що ти гуглив этой ночью. Да, і не тільки. Там просто фантастичні штуки, насправді він може знати. Класно, я почитаю. І що, пошли контекстний? Да. Наступний етап – це контекстна реклама. PPC. Pay per click, но контекстна реклама буває і PPM. Я тільки вивчила PPC. Нічого. Неважно. Да, контекстна реклама – це наступний крок. І чого? Тому що вона максимально ефективна після SEO-шки. Будь-який товар ти просто аналізуєш по ринку, дивишся його позиції по ціні, ставиш адекватну ціну в рамках своєї позиції, в рамках конкурентної пропозиції, заливаєш це все в Google Shopping, все, на наступний день ти щось продав. Прикольно. То есть контекстная реклама – это вот этот Google Shopping, это баннерки, это какие-то видео, это когда Google предлагает твой сайт и пишет, что это реклама. Да, это все YouTube. Вот это? Да. Це все контекстна реклама. Контекстна реклама буває в видачі, буває КМС, контекстно-медійна сеть – це банери. Тому такі два типи. І третій формат – це Google Shopping. Насправді там форматів куча. Як ти знаєш, ми там налаштовуємо і на YouTube рекламу, і в Gmail даже, і на Google картах можна налаштовувати рекламу. Тобто там форматів куча. І чим більше ти туди занурюєшся, чим більше ти проникаєш у ці всі специфічні формати, тим ти офігіваєш, як недорого можна це все зробити. У мене був продукт,
Точніше, не продукт, а проєкт. І не був, а він і зараз є. Там... Извините, эту Міла чашечкой. просто пиво п'є. Так, не вивели мені двері. Коротше, є такий продукт, де ціна продажі... Що ти робиш? Одерни кофточку. Дякую. А то у тебя как будто третья грудь выросла. Та я завжди жирний в кадрі. Ну, як завжди, останні півроку, коли поправився. Блин, а я видела твои фотографии до, я прям была в шоке. Да. Ты был таким пончиком миленьким. В смысле, то я зараз жирний? Нет, ты тогда был толстый. А, ти думала, то тоді? Ні, то зараз. Нет, там что-то поменялось. Коротше, був кейс. Ми налаштували рекламу, і одна продажа коштувала там чи 430, чи 490 гривень за одну продажу. І, в принципі, в цьому проєкті всіх все влаштовувало. Но суть в тому, що через півроку одна продажа почала коштувати 100 гривень, а зараз ми знайшли ці маленькі формати на картах, на Ютубі і так далі, і зараз одна продажа коштує 30 гривень. Ну, тобто є куди копати. Но для початку треба накормити Google даними, і тоді він зможе оптимізувати рекламу під це все. Я понял. Я надеюсь, ты когда-то дальше углубишься в эту тему и прям все расскажешь. Но вот самый банальный вопрос, наверное, первый, который у меня будет, что почем? Що почем? Та по-разному. Ну, примерно, по рынку. Просто понять, сколько вот стоит минимально начинать. Объясню, какая у нас была история. Мы, например, потратили 20 тысяч, к сожалению, не гривен, абсолютно на очень херового маркетолога, потому что не было такого видео, которое ты посмотришь, и вот Андрей сейчас скажет, вот примерно работа столько, и ты подумаешь, блин, а что ж тогда мне так дорого посчитали? Давай спасем кошельки людей. На монопродукт можна налаштувати рекламу, ну, взяти фрілансера, там, Да, якщо да, не через агентство, а там, типу, знайти фрілансера за $250. Це буде хороший фрілансер, який тобі на монопродукт, на один продукт налаштує. От. Є такі, що хапаються і за більші сайти за ці гроші. І, ну, якщо ви хочете з таким попрацювати, я можу дати контакти, але мені тут вже питання ефективності. Якщо чувак себе так не цінить, то як він працює? Чи працює він якісно? А взагалі, якщо ви берете в агенції із сервісом, з підтримкою, з усіма банерами, з усіма звітами і з аналітикою, ну, це коштує там від $500 і до нескінченності. Да. А бюджет на рекламу какой бы ты рекомендовал, минимальный, с которого начинать? Вот ты платишь $250 или $500 кому-то, и вот в первый месяц сколько бы ты выложил? По-різному. Ну, треба дивитися від продукту. Якщо це, наприклад, якісь жіночі штучки, ну, не такі, як у тебе, а такі більш імпульсні. Ну, там, типу, кофта за 300 гривень чи щось таке. От, там треба вкидати одразу багато через те, що це імпульсна покупка і дуже велика конкуренція, і тобі треба вибиватися через аукціон якось. Якщо це люкс, то в принципі я вірю в те, що в люкс можна пройти на маленьких оборотах потихеньку. І там треба поменше тести, збирати аудиторію потихеньку, вона потихеньку накоплюється, і потім ти вже з нею працюєш. Ну, там дуже просто злить. Мінімально, я не знаю, от, чесно, не зустрічав жодного бізнесу, де був би бюджет там, типу, менше 30 тисяч гривень на місяць в рекламу, і він би виживав. Вся суть в тому, що коли ти платиш за рекламу, там, наприклад, хоч і 200, хоч і 300, хоч і $500, тобі треба їх відбивати це раз. По-друге, ну, в тебе ще інші є адміністративні витрати. Ти платиш оператору, який обслуговує ці замовлення, ти платиш за почту, за відправки, якщо у тебе там безкоштовна доставка. Ти отримуєш повернення, якщо ти отримуєш повернення, ти оплачуєш знову ж таки пошту. І в тебе дуже великі оці адміністративні кости, і ці великі адміністративні кости треба покривати оборотом. І тому чим більше жахнуть, тим краще. Ну, переважна більшість клієнтів всі ростуть в бюджетах, і вони просто просять, типу, коли ми можемо повисити бюджет. Інша сторона медалі, що повишати бюджет треба поступово, і, в принципі, для цього треба більше скормлювати даних Google. Ну, тобто, підвищення бюджету не виглядає так, що
В цьому місяці ми витратили там 30 тисяч, в наступному будемо витрачати 60. 30 тисяч поступово, там день за днем до кожної кампанії ти додаєш по 50 гривень, Google потихеньку переходить на нові оберти і працює. Тому поступово підвищувати. Короче, от косарика. Від $1000, так. Все, а робота 250-500. Може і більше. Та-ра-та-та, таргет. Що це таке? З чим його їдять? Таргет, в принципі, це на 3-му місці в моєму рейтингу любові до маркетингових сорсів. В принципі, хороший інструмент. Він підкупає тим, що там є дуже яскравий, класний ремаркетинг. В ньому теж можна налаштувати шопінг як фід, як в Гуглі. Це все круто працює, але мінус таргета в тому, що його теж потрібно нормально нагодувати даними. І взагалі в цьому всьому перформанс-міксі, там, де в тебе є SEO-шка, там, де в тебе є контекстна реклама, там, де в тебе є таргет, таргет найкраще себе розкриває, якщо він запускається останнім. Через те, що можна поставити там піксель Фейсбука до того, як ти запускаєш таргет до себе на сайт. І цей піксель Фейсбука назбирає туди купу аудиторії класної, хорошої, а потім ти вже таргетуєшся на людей, які кинули корзину, які не дозавершили покупку, які зайшли і забули купити або щось подібне. І ти просто працюєш з аудиторією, яку ти не зміг сконвертувати з першого дотику. Як, наприклад, я тобі показував у нас в останньому аналітичному звіті, одна жіночка там знайшла нас в пошуку, потім 17 разів заходила на сайт. 17 разів заходила на сайт, а потім побачила нас в таргеті, зайшла і купила. Якось так воно і працює. Это очень интересно. Да, і ми її добили. Класно, що це все можна увидеть. Да, це називається атрибуція, і дійсно цікава штука, і вона показує, що от саме якось так воно все в комплексі і повинно працювати. І це для мене дуже великий кайф, коли на проєкті з'являються дробні конверсії. От якщо зайти там в Google Аналітику або в кабінет Google реклами, і там будуть такі штуки, написано, наприклад, з цієї кампанії 4,3 покупки. Типу, а як це працює? Як таке може бути, що 4,3 покупки? А це означає, що деякі покупки діляться з іншими сорсами, з іншими джерелами, і тому виходить дрібна конверсія. І я вважаю, що це той момент, коли можна очима побачити створення бренду. Це означає, що людина, вона вже впізнає тебе. Вона вже з тобою не один раз стикалася і вона прийняла вибір в твою сторону. Це набагато краща конверсія, ніж просто конверсія з Гугла, коли людина побачила безликий облік товару, через те, що там по правилах не можна нічого додавати. Просто товар на білому фоні, захотіла, подивилась на ціну, подивилась на умови доставки і купила. А тут ми бачимо вже от такий цікавий феномен, не знаю, чудо просто на наших очах народилося, що людина зробила вибір і купила. Да. Це, в мене в такі моменти, от чесно вам скажу, це то, за що я люблю маркетинг, коли от виходить ця маніпуляція, ти перетягнув людину на свій бік. Та ти коварний. Да. Окейшки. А що по бюджетам у таргета? Робота, сам таргет? В принципі, все те ж саме, що і у контекстної реклами. 250-500 і бюджет 1000. Можна, бюджет, в принципі, на роботу, він не обмежений. Якщо багато товарів, то він не обмежений через те, що там можна залазити в такі дєбрі оптимізації, що просто страшне. Але можна видихнути буде десь там через 4 місяці, півроку, коли вже дуже велика аудиторія зібралась, і таргет вже дозволяє там налаштовувати луки-лайк аудиторії просто, і він вже сам, алгоритми Фейсбука, хоч і сам Фейсбук там по інтерфейсу всі критикують і так далі, але алгоритми Фейсбука, вони неймовірно розумні. І вони, мало того, що вони дуже правильно вилаштовують ленту новин, ти бачиш тільки те, що тобі цікаво в моменті, і рекламу вони показують дуже правильно. Тому алгоритмам Фейсбука от я довіряю, але там через 4-6 місяців вже на 100%. Окей, а вот смотри, я закинула сюда косарь, SEO взяла, все классно, вот, проходит 2 недели, в продажах ничего не меняется. Что я должна делать? Подивіться, скільки витрачено бабла. Потратили половину бюджета. За тиждень? За 2 недели. За 2? Полмісяця. Нормально, так. Да. Якщо нічого не міняється, то можуть бути проблеми із сайтом. Це, по-перше, не буває такого, що працюють люди, працюють спеціалісти і злили, бабло і сидять мовчать. Буває.
Потом-то и проблема, что такое бывает. Типа, понял? Расскажи со своего опыта, как понять, это типа не херовый специалист или какая-то моя проблема, но мне об этом никто не говорит. Вот как понять, насколько эти люди, которые берут деньги, я же тебе повторюсь, ты третий чувак, с которым у нас хоть что-то сложилось, потому что до этого они просто брали деньги и ничего не менялось. Как понять, если ты не маркетолог, в какой момент надо посылать і уходити? Ну, да, взагалі класно би, щоб в команді була людина, яка хоч трохи тямить в маркетингу, ну, через те, що вона повинна виступати завжди замовником. Не може бути такого, щоб постійно, для прикладу, там власник або генеральний директор був замовником по маркетингу. Все-таки в свій якийсь маленький CMO він повинен бути в кожній команді. І він повинен дивитися на аналітику. Для тупих CMO? CMO – це Chief Marketing Officer. Це главний маркетолог? Директор по маркетингу, да, по-українськи. Директор з маркетингу. Треба дивитися в аналітику. Якщо у нас приходить купа людей на сайт, а ніхто нічого не купує, то тут уже питання до сайту. Через те, що, ну, дивіться, заходить в Макдональдс 100 людей. Всі хочуть купити бургер, але ніхто не купує і виходить. Мабуть, проблема не в людях, мабуть, проблема в сайті. Да? Може бути таке, що... Ну, але це не факт. Через те, що може бути таке, що ми бачимо, що сеанс триває там 2 секунди на сайті. Можливо, або сайт погано грузиться, він всіх дратує і з нього виходять, або може бути таке, що це взагалі якісь роботи. Ну, тобто, ну, там купа усіляких факторів. Просто, що треба, щоб спеціаліст, який з цим всім працює, він якось на це все відреагував. Бо, в принципі, ніхто, ну, не зацікавлений там показувати поганий результат і там піти після першого місяця роботи. Почему ты такого хорошего мнения о людях? Ну, да. Взагалі, я знаю статистику по агенціях, і ну, вона дуже плачевна. Через те, що середній термін життя клієнта в агенції – це десь 3 місяці. І це нормально, ну, то в перформанс-агенції. З цим всі працюють. Вони знають, що у клієнта завищені очікування, він прийшов, йому не сподобалося, він пішов до інших, і отакий, типу, шурується весь поток клієнтів, якісь хороші залишаються, ті відвалюються і так далі. Тому, наприклад, у мене такий підхід, що я кажу, поки ви не готові, наприклад, до реклами, поки у вас там, грубо кажучи, хіровий сайт, або ви не можете опрацювати нормально замовлення, або у вас неринкові ціни, не включайте рекламу, через те, що ну, це буде злив. Ну, там, який в цьому толк, якщо ми продаємо штани, які є ще в 5 магазинах, і наші штани коштують 500 гривень, а у всіх інших по 200. Типу, тут немає ніякого сенсу, типу, люди не дурні. Тому треба підготуватися до того моменту, як запускати рекламу. Я понял. Вот я подготовилась. Я знаю, что с сайтом у меня все хорошо, скорость нормальная. Я захожу в аналитику, я вижу, что вроде бы поток есть, но он как был, так и остался. То есть ничего не поменялось. Это повод к разговору, я правильно понимаю? Ну, конечно. А просто нереально так потратити гроші, щоб ніхто не прийшов. Нереально? Ні, такого не може бути. Ну просто PPC це означає pay per click, наприклад. Плати за клік. А клік – це переход на сайт. Понимаешь? О, класс! Это прям, знаешь, так, ты выдохнула. То есть таргет и контекстная реклама, в принципе, должны сразу давать какой-то результат, а SEO 6 месяцев ты ждешь и надеешься на лучшее. Да. Ну як? Ждеш і контролюєш, дивишся, як воно там, що дергається. Ну, для цього там у звітах є звіти по позиціях. Ти бачиш, наприклад, що ти запустив свій сайт, у тебе там, наприклад, по певних ключових словах, там, магазин косметики Київ, ти на 50-му місці в перший місяць, в другий місяць ти на 20-му, в третій місяць ти на 15-му, і через там, 4 місяці ти вже на першій сторінці десь внизу. І далі вже борешся по дорослому, типу, піднімаєшся ще вище. Слушай, вот интересно, ну просто у тебя как человека, который столько книг прочитал, вот я это все сделала. Прошло полгода, я увеличила везде бюджеты, у меня все хорошо идет, что мне делать дальше? Какие есть еще отрасли, куда я хотя бы могу посмотреть и о чем могу задуматься? Найкраще це, як це називається, word of mouth. Це сарафанне радіо по-нашому.
І треба працювати над утриманням клієнтів. Через те, що коли в тебе вже велика кількість клієнтів, велика це хоча б там 10 в день, це вже нормальна кількість клієнтів, це вже робочий бізнес, ти вже працюєш. Тобі треба працювати над лояльністю, над рекомендаціями. І тут вже треба розробляти усілякі методи утримування і лояльності для подружок, для друзів, тих, хто в тебе купує, і якось так збільшувати продажі. Через те, що це умовно безплатний інструмент збільшення продажів. І на великих масах він працює краще, ніж реклама. Він максимально ідеальний, коротше. Тут, якщо хочеться рости якось інакше, то може бути якесь там горизонтальне зростання в плані збільшення асортименту, ти докупаєш більше там на склад, забуваєш, робиш експерименти з іншими товарами, дивишся, як вони будуть продаватися, якщо вони перевищують очікування, то взагалі супер. Що таке лід? Лід – це заявка клієнта на покупку. А если еще как-то? Це заповнена форма реєстрації на сайті. То есть это какой-то типа человек, лид? Да, це заявка. От я прийшов на сайт до тебе, я ввів своє ім'я, я вибрав товар, ввів своє ім'я, телефон і імейл. І нажав Submit, відправити. Все, я твій лід, ти мені дзвониш. О, прикольно. И у меня есть твои данные, я дальше с тобой могу работать. Да. А что ты скажешь про СММ, пиар, реклама на Ютубе, инфлюенсеров? Как ты вообще на это смотришь? Класно я на це все дивлюся, але у мене мозги заточені на перформанс. Чисто на рекламу, ефективність якої можна поміряти прямо в моменті. Признаюся чесно, що піар – це те, що я найбільше не люблю і в чому я найбільше не розбираюсь. Я не знаю достеменно, як це все працює. Я розумію, що там якісь дуже цікаві технології і якісь там ці психологічні уловки, трюки, тригери, за які там дергають ці всі кукловоди. Я читав дуже багато книг там по пропаганді і по піару. В принципі, механіку я шарю, але коли доходить діло до піара, і там, я приходжу в якесь видання і кажу, мені треба зробити це, я розумію, що просто за текст захватами 100 тисяч людей я заплачу там, наприклад, $2000. І я розумію, що за ці $2000 я можу стільки реклами навалити. Много хороших пиарщиков? Я знаю декілька. Я не знаю, яких оціночки. Блін. Да ладно, давай уже так. У меня коротенький блиц. Да. Много хороших пиарщиков? Декілька знаю, але хорошими я називаю піарщиків, які мені можуть задешево знайти хорошу статтю. Зробити хорошу статтю. От це для мене хороший піарщик. Я понял. А СММ-агентств много? Лучше вести Инстаграм самому или идти в агентство? Я раджу вести самому, через те, що треба відчувати. Великі бренди, звичайно, вони не мають агенції, деякі бренди не мають навіть 5 агенцій. Тобто є агенція по Тіктоку, по Інстаграму, там вони між собою щось там колабляться. Але ніхто так класно не відчуває бізнес, як той, хто всередині. Ти можеш замовляти фотографа, але якщо ти хочеш створити якийсь свій вайб, у тебе камерний бізнес, веди сам. Клас. Тікток нужен? Да, дуже. А Телеграм нужен? Не всім. Ютуб нужен? Ютуб – це те ж саме, що SEO-шка, по суті. Тобто ти рекомендував би? Да. Це дуже важко і стресово, і можна померти від скуки ожидання. Тобто треба робити довго, а якщо робити... Знаєш, такий Андрій, 200 просмотрів під цим відео. А якщо робити українською мовою, то ви будете робити максимально довго і нудно, бо української семантики майже немає. Якщо ж і про маркетинг, то що ми в тебе віримо. Якщо там якийсь низинний, гумористичний контент українською, то залетить на мільйони переглядів. А якщо якийсь вузький українською, буде мало переглядів. Але я думаю, що років через 5, коли ви зараз, якщо ви почнете в українському Ютубі вести якусь вузьку нішу, ви будете першими. Камон. Давай, пробуйте. Прикольно. Лічний бренд – це важливо для бізнесу? Дуже. І декілька лічних брендів важливо для бізнесу. Лічний бренд може бути і HR, і директора, і фінансиста, і всіх. І це навіть спрощує найм на роботу. Тобто ти можеш залучувати класних кадрів, які будуть тягнутися за цим лічним брендом. В тебе будуть купувати товари, які будуть асоціюватися з ним. Це дуже треба, і треба їх багато, не один треба. CRM – це нужно? Да. Максимально все треба завести в цифри, в аналітичку, коефіцієнтики, щоб рахувалися, і CRM у всіх повинна бути.
Email-рассылка еще дает какой-то результат? Дає і буде ще дуже довго давати. І буде завжди давати, точніше. А прозвон в холодную? В холодну, ну, в нішах, які вам не сподобаються, да, працює. А рассылки Viber? Да, працює. Viber – це найпопулярніший месенджер в Україні. І, в принципі, немає ніяких проблем з ним тут. Класс. А скажи, пожалуйста, покупать рекламу у инфлюенсеров в Инстаграме за? Да, але потім її треба підсилювати ретаргетом. Тобто, На этих же людей, которые пришли? Да. Інфлюенсер веде на сайт, а сайт уже там стоять пікселі Фейсбука, Гугла і дають рекламу, добивають. Класс. А в Телеграме надо покупать рекламу? Я просто до этого и не додумалась, кстати. В Телеграмі, ну ні, мені не подобається. В Телеграмі купляють рекламу другі телеграм-канали. І отак от воно. Якщо в тебе є Ты телеграм... что, когда ты потратила 3000 баксов на рекламу в Телеграме? Супер, И я тебе тебе... очень обидно. Краще б мені дало. Классный опыт. Да. На Ютубе классно покупать рекламу или лучше покупать интеграции или становиться как реклама от Ютуба? Краще інтеграції. Реклама від Ютуба, ну, теж дуже довго налаштовується. Сколько? Ну, блін, дуже важко попасти в аудиторію. Просто Ютуб просто безбожно жре бабло. Мені не подобається. От інтеграції, да, інтеграції це супер. Рекомендації. Тому що це називається social proof. Коли тебе рекомендують, на тебе заходять і підписуються. Коли ти реклама на Ютубі, ти всіх бісиш. У нас много хороших бренд-менеджеров? Дофіга. От чесно, дофіга. В Україні стільки красивих кафешок, ресторанчиків, отелів, камерних цих крафтових, усіляких свічковарів і так далі. І вони всі зроблені просто супер. Мені здається, що ми навіть там Європу далеко позаді цим всім ставимо. Через те, ну, мені здається, що у наших людей є смак. А маркетологов у нас много? Теж дуже багато, так. Да. Хороших? Хороших. Ну, у нас, в принципі, дуже добре функціонують всі глобальні бренди. І там і автомобільні, і харчові, і так далі. У всіх, майже у всіх маркетологи наші українські, які тут найняті. Мій кумір – це директор з маркетингу. Вона вже, по-моєму, генеральний директор Red Bull, а до цього вона була директором з маркетингу Red Bull. Українка Лукінчук чи Лук'янюк, я не пам'ятаю, але я читав її книжку просто, вона класна. А що лучше брати, маркетолога в штат или аутсорс? Краще в штат. Але тоді треба... Його содержати, да, я знаю. Це по-перше, і команду треба буде поступово збирати в штат. Ну, для великих компаній це оптимізація витрат. Для маленьких компаній легше вже наняти агенцію. Але ефективніше буде працювати, коли всі в тебе під одним дахом і всім можна дати тирки. Тирки? Да. Якщо щось не так. Это смешно, классная шутка. Тырк. Какой примерный заработок у маркетолога? Вернее, нет, не заработок, а какой у него ЗП? У директора по маркетингу? Да. Ну, від $1500, мабуть. До, понятно, бесконечности. Да, без нескінченності. Тебе нужен маркетолог в штат, если ты берешь SEO, таргет и PPC, только начинаешь? Тебе нужен маркетолог в штат? Ну, хоча б той, хто розуміє, що це. Или самому. А если вот я властник, я понимаю, что я по бюджету, пока я не тяну маркетолога, я не знаю, что это за маркетолог, с которым я начинаю работать, что одну книгу, которую мне надо прочесть, чтобы я стала умная и хоть чуть-чуть понимала, что он говорит. Или что посмотреть? Котлера прочитати. Ну, от Котлер, маркетинг від А до Я, всі маркетологи плюються на цю книжку, але це з точки зору маркетологів. З точки зору власника бізнесу, я вважаю, що ця книжка навчить його бути дотошним і звертати увагу на правильні речі. Через те, що дуже часто там, власники кажуть, а тут шрифт неправильний, а тут ще щось неправильно, а треба дивитися в корінь, на конверсію, на продажі, як воно працює, на його ефективність. Розумієш? Спасибо. Все? Ну а що ще? Хочеш, можу ще щось Все, спросити? от вам і всі дурні запитання від підприємців. Міла, дуже тобі дякую, мені сподобалося. Ну, розмова лилася як річка, мабуть, через те, що я вже давно на пам'ять знаю ці відповіді. Возможно, кстати, да. Подожди, что в тренде в 2022? У 2022-му наноінфлюенсера. Нано? Да. Маленькие? Да. И что мне теперь всех подписчиков набирать? Что это за мода дурацкая? А великі інфлюенсери підписують контракти, як ти з Always, і все, і погнали. Окей, друзі, я вам всім дякую за перегляд. Дуже дякую Мілі. Міла.
Це тобі ананас. Спасибо. С 8 марта. З 8 марта. Підписуйтеся на мене, підписуйтеся на Мілу. Всіх дуже ціную. Всім гудбай. За косметосом к нам. Милас Бьюти Шоп. Милас Бьюти.ком. Большая Васильковская, 49. 073 00 00. Ліцензія. Фух, класно, мені сподобалось.